Понад 7 тисяч кілометрів – спека, піщані бурі, зворушлива гостинність у Саудівській Аравії. Це те, що найбільше запам'ятали Мехді і Габріель під час поїздки на велосипедах з Франції до Катару на чемпіонат світу з футболу. Нагородою за пережиті труднощі стала зустріч із національною збірною. 7300 кілометрів шляху через 13 країн. Три місяці екстремальних пригод для французів Мехді й Габріеля вже позаду, але поки що їм у це не віриться. Чоловіки приїхали до Катару на чемпіонат світу з футболу на велосипедах. Хоча ми тут уже тиждень та ледве усвідомлюємо, що зробили. Маємо багато спогадів. Ми трохи втомилися, трохи болять ноги, та ми дуже щасливі, що здобули такий досвід. Подорож Близьким Сходом виявилася важкою, спека, сильні вітри, піщані бурі. Але найбільше запам'яталося не це, а зворушлива гостинність. У Саудівській Аравії водій спеціально зупинився, щоб дати велосипедистам води. Ця поїздка, мабуть, нас змінить. Важко сказати, як це позначиться на нашому повсякденному житті. Але Близький Схід зробив нам чудові сюрпризи з погляду традицій, природи і, звісно, культури. Гостинність тут не просто на словах, її всі дуже цінують. Нагородою за пережиті труднощі для велосипедистів стала зустріч із національною збірною. Її організувала Федерація футболу Франції. А ще чоловікам подарували квитки на матч і футболку з автографами французьких футболістів.